Число 13 стало щасливим у житті Марії Михайлівни Гриндич із села Волосянка на Березнянщині. Адже народилася вона саме 13 грудня. Щира любов до свого краю та рідного слова ще з юності сформувала бажання поділитися нею з іншими, відкривати і примножувати скарби української мови. І от уже чверть століття жінка плекає до неї любов в учнів Волосянківської школи. Марія Михайлівна дуже захоплена своєю роботою, тож користується заслуженою повагою учнів та колег. А ще вона прекрасна берегиня родинного вогнища. Для неї велике щастя бачити посмішки найрідніших людей, перейматися їх проблемами і радіти їхнім здобуткам. Тож у пишний букет вітань колег з нагоди золотого ювілею особливими відтінками вплітається вітання від чоловіка Володимира, сина Володимира з дружиною Вікторією та онуком Романом, а також від доньки Мирослави з чоловіком Ярославом та онучкою Олею. Вони бажають ювілярці чи не найціннішого – миру, злагоди, благополуччя, достатку та любові у родині. Рідні, вдячні вам, пані Марія, за добре серце, невтомні руки, тепло та ласку, за підбадьорливі слова, яких завжди вистачає для всіх навколо. Близькі зичать вам, щоб Господь сповнив ваші наступні літа радістю, натхненням, яскравими подіями та емоціями. Здібних вам учнів, хороших людей на вашій дорозі, цікавих буднів і неймовірних свят.